Хочеш відірвати дитину від бездушних гаджетів та зацікавити активним життям? Веди її до скаутів. Такої думки представники Національної спілки скаутів України. У них є добра традиція підтримувати зв'язки з товаришами з різних країн. Польське представництво скаутів оголосило загальноєвропейський збір, на який запрошено і українську делегацію. Поїздка відбудеться в межах проєкту «Дикі поля», мета якого – міжнародний обмін досвідом, культурне зближення та налагодження дружніх відносин у молодого покоління попри всі кордони. 22 дитини віком від 8 до 17 років їдуть на тиждень до польської гміни Ізабелін. Там їх чекає наметове містечко серед лісів та колеги з різних країн. А головна особливість подорожі – патріотичне виховання та знайомство іноземних скаутів з українською культурою. Проєкт орієнтований на українську культуру, тому що туди злітаються скаути, яким цікаво, що таке Україна. І вони стартують від того, що таке козаки в Україні. Нашим дітям це близько, тим більше, що ми на Дніпровській землі, тим більше, недалеко від нас Хортиця, вони це знають. Може, не так глибоко, вони відчувають, наскільки це цікаво для іншої сторони, але під час проєкту, я думаю, коли самі діти будуть розказувати, хто такі козаки, які в них були там подвиги, да, або які звитяги були, це все буде відкривати їм очі на цінність рідної країни.